Ютуб, статистика показує, що все більше і більше старших людей починає дивитися Ютуб. Або там діти їх привчають, або просто люди старішають. Або замахали. Єдині новини за... Але може бути. Ну, телемарафон на телевізорі більше. Це факт. Так. Ну, по-перше, український телевізор не вмер, але... Такий дуже глибокий комі він. Телебачення... Ну, тобто просто скоротилося, скільки каналів позакривалося. І там, майже саме... всі в Ютуб же ж перейшли, особливо всі, новини. Всі перейшли в Ютуб, так всі, і там що завгодно, не знаю, супермаму, все одно всі дивляться в Ютубі. Моя мама, їй 65 років, вона все дивиться в Ютубі, у неї телебачення немає. Я їй там купив планшет, і вона все дивиться в планшеті. І там кіно, якісь свої серіали турецькі. Все, а чого ні? Зато може зараз вімкнути і подивитися. І мене дивиться. Я їй не посилаю посилання на подкасти, бо на подкастах, що у Алієва, що у вас, я матюкаюсь, тому я мамі не кажу. Вона знайде. Виб'є мус. Саме викине її потім в рекомендації. Але ти ж ніби не матюкався. Вибач, мама. Я матюкнувся пару разів. Було. Вибачте. Мати. А загалом мамі подобається те, що ти робиш? Так. Ну, це ж мама. Є таке, що от мама сказала, ти молодець? Так, вона писала купу коментарів. Зараз щось втомилася. Мама, чого ти не пишеш коментарі? Напиши пару. Так, там, купа було коментарів, там, як я пишаю своїм сином. Серйозно?